Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі «Зміїні пристрасті», а також «Трояндове царство». Про це та інше дивіться просто зараз. Ми знову у Миколаївському зоопарку. Запасайтеся гарним настроєм і терпінням. Для вас чергова телеекскурсія. Тільки неотруйні експонати представлені у відділі акватераріуму. Незважаючи на це, у багатьох людей вони викликають змішані почуття, особливо змії. Мені чомусь не подобається. Мені подобається, що вона така длинна і без костей. Вона не може зламати кості, як я поламала. Змія, там, якщо я ядовитий, то да, звісно, боюсь. Ну, во-первых, как бы не понимаю, что они, какие они действия могут сделать, там, укусить. Просто я видела именно только уши. Ну, уши это он не кусается, поэтому ему бояться нечего. А так, просто именно опасных, таких, которые с ядом, опасные, я не видела, но мои друзья видели. Если я вижу из стекла, то я их не боюсь. А когда именно вблизи, я их могу бояться. Из-за того, что они как бы, некоторые могут быть именно с ядом, и они могут укусить, и человек может умереть. У наш час на Землі налічується понад 3000 видів змій, і тільки близько чверті з них отруйні. Змія – прадавня істота, відома ще з початку крейдового періоду. Судячи за все, ці тварини походять від вараноподібних плазунів. А втрата кінцівок, можливо, пов'язана з пристосуванням до життя серед густих кущів та каміння. Давні змії були великих розмірів, довжиною до 15 метрів. Нині найбільша змія – сітчастий пітон або анаконда, рекорд яких – до 12 метрів. В той же час багато видів мають довжину лише 8-10 сантиметрів та декілька міліметрів товщини. У отруйних змій у верхній щелепі розташовані отруйні зуби, і під час укусу виділяється отрута, нерідко небезпечна для людини. Та в Україні немає змій зі смертельною отрутою. Працівники зоопарку своїх підопічних зовсім не бояться і готові із нами поділитися своїми знаннями щодо цих істот. Це лисий полос. Показати я його хотів просто як примір того, які змії похожого обліку обитають на нашій території. На території нашої області обитає кілька видів полозов. Це ескулапов полос або лісний полос. Это паласов полос, желтобрюхий полос, ну і на востокі України узорчатий полос. Полози не отруйні. Та крім них, вам можуть зустрітися й інші лускаті. На території нашої області є ще кілька видів змій. Тобто це медянка, яка, вопреки мнению обывателя, вважається ядовитою, на самом деле це абсолютно безвредний, теж ну, похожий на полоза ужик. Ну, они все относятся к ужеобразным змеям, поэтому как бы, их все можно условно назвать ужами. Но кроме них еще у нас есть два вида ядовитых змей. Это у нас только гадюки обитают. В Украине зустрічається три види гадюк. Гадюка звичайна, гадюка Никольского та гадюка степова. Из этих трех видов на территории Николаевской области обитает только степная гадюка. Это самый маленький вид гадюк и самый маленький вид ядовитых змей в нашей стране. Бояться їх, звісно, не стоїть. Тобто, як і будь-які змії, гадюки, полози, вони першими ніколи на людину не нападають. Хоча всі три види гадюк не вважаються небезпечними для людини, їх укус може спричинити чималеньку шкоду здоров'ю. Можуть бути проблеми з дітьми, якщо дитина маленький, відповідно, яда пропорційно попадає в організм, йому більше. И тогда могут быть проблемы. Могут быть проблемы со стариками, с людьми, у которых какие-то хронические заболевания, сердечные, давление, повышенное, пониженное. Ну, в общем, все как
как і при укусі той же пчели. Із гадюками нерідко плутають інших звичних представників місцевої фауни – вужів. На гадюк вони не похожі взагалі. Це степна гадюка, має чіткий яркий орнамент зігзагообразний. Гадюка Никольского, она вообще черного цвета во взрослом состоянии, ярко-черного. Обыкновенная гадюка похожа на степную гадюку. У нашего ужика, как у обыкновенного, так и у водяного, никаких орнаментов нет. Поки ми обговорювали зміїне плем'я, наш полос, здається, звернув на мене увагу. Ви бачили, вона на мене охотиться. А он говорит, что не охотится. Вы слишком большие для того, чтобы она на вас охотилась. Смотрите, она на меня все-таки охотится. Она просто воспринимает вас как деревцо, на которое можно, по которому можно полазить. Ничего себе деревцо. Що ж, спробуємо не боятися і продовжити бесіду. Треба ж знати, як поводитися зі зміями, щоб уберегтися від укусів. Укуси обычно відбуваються либо при неосторожном обращении, когда человек хватает змею рукой, либо когда он случайно наступает на ее какую-нибудь там часть тела, и у змеи есть возможность вывернуться и укусить его. То есть в любом случае это самозащита животного. Поэтому на вопрос, что делать для того, чтобы не кусали змеи, первое – это не брать их в руки, и второе – смотреть под ноги, когда идешь по высокой траве или по лесу. Найрозвиненішим органом чуття у змій є нюх. Вони розпізнають запахи за допомогою довгого язика. Деякі види можуть сприймати інфрачервоні промені, які йдуть від теплокровних тварин. А от зір у більшості змій досить слабкий, та й слух майже не розвинений. Тварини можуть сприймати лише деякі низькочастотні звукові коливання повітря та вібрації ґрунту. Ви не повинні в першу чергу боятися змій, тому що ядовитих змій у нас крайне мало, и вы их, скорее всего, не встретите. Во-вторых, если вы будете в движении, если вы будете создавать какие-то волны по земле своим шагом, то, как правило, ни одна змея возле вас не окажется в тот момент, когда вы будете проходить возле нее или находиться возле нее. То есть она будет всегда стремиться ускользнуть. А чи знають люди ці прості правила? Посмотрю на її дії, якщо там вона как бы не буде агресувати на мене, допустим, то просто буду стояти там. А якщо вже буде як пытаться, ну, агресивні дії якісь проявляти, то, наверное, отойду, скорее всего. Если видел, то не надо паниковать, нельзя делать резких движений, лучше просто отойти в сторонку и ждать, я не знаю, пока она поплывет. Если, я так думаю, если змея будет начнет нападать, то как-то нужно будет отходить, что ли, но нельзя будет делать резких движений, потому что змея может накинуться. Та якщо змеї не сподобалися ваші дії, вона все ж атакує. Скорость укуса у нее моментальная. То есть, да, то есть, что мы видим? Это обычная, я говорю, это обычная царапка, как при укусе кота. Как при царапке кота. Единственное, что следует, конечно, избегать чего, это укусы в лицо, потому что змеи, как правило, реагируют на блеск глаз и на блестящие какие-то вот такие отблески, и они считают, что именно туда надо укусить. Укус цієї змійки не болючий. Ощущение. Ну, я не знаю, как это опять-таки описать. Это как будто просто иголочкой дотронулись до тела. У них очень острые мелкие зубы. Що ж чинить наш постраждалий? Яка перша допомога при змеїному укусі? Вот сейчас витру ваткой с перекисью и все. Единственная, какая может быть причина, по которой следует более внимательно отнестись к укусам змей в природе, потому что действительно они едят грызунов, которые могут переносить такие серьезные и опасные для человека болезни, как лептоспироз. Вот этого следует действительно бояться. Рану нужно обязательно обработать, потому что это крайне опасно для человека. В принципе, другой опасности от ужеобразных змей быть нет и быть не может. Люди нерідко використовують змій для своїх потреб у медицині, кулінарії і навіть шкір галантереї. У природі у цих істот своя важлива роль. Тож вони не менше інших заслуговують на нашу охорону і бережне відношення. Роза – символ совершенства, мудрості і чистоти. Признана її главенство серед цвіточної пістроти. Королева цвітов – роза.
Назва «троянда» запозичена з новогрецької мови і виникла в результаті скорочення грецького слова, яке у перекладі означає «тридцятилисник». І не дивно, у класичному зображенні квітка має 32 пелюстки. Родиной розы является Персия. В переводе с древнеперсидского роза обозначает дух. Так, троянда была відома ще з давніх давен. У стародавньому Вавилоні, у Персії її вирощували у величезній кількості. Мусульмани не дозволяли наступити навіть на пелюстку, що впала на землю. Найдавніші оповіді Індії говорять про те, що богиня краси Лакшмі народилася з бутона троянди. У стародавній Греції квітка також була присвячена богині краси – Афродіті. Римляни нагороджували трояндами за видатні заслуги. Вінком з цих рослин прикрашали голову переможця, а також влаштовували свято троянд – Розалії – у пам'ять померлих. В ті часи вперше були винайдені теплиці для вирощування квітучих красунь узимку. З падінням Риму культура цих рослин, які вважалися квітами розкоші і язичництва, заглохла на кілька віків і повернулася до Європи аж у 13 столітті. Королева цветов. Ей посвящались легенды и цветы. Более 50 упоминаний в произведениях Шекспира. Символ Ірану, Америки і Великобританії – это роза. За різними даними, у світі виведено понад 14 тисяч сортів троянд. Навіть хамелеон, яка змінює своє забарвлення від освітлення. Николаевский зоопарк – оазис красоты и изящества в городе. Более 600 кустов роз растут на территории Николаевского зоопарка. Щороку на планеті з'являються все нові сорти, і багато з них стають всесвітньо відомими. Ці квіти є дуже цінними у декоративному садівництві. Їх також розводять і для одержання ефірної олії. А з пелюстків деяких троянд варять конфітюри і готують напої. 1 кілограм розового масла треба переработати більше 4 тисяч лепестків. Троянда використовується і у парфумерії. Її екстракт широко застосовується у косметичних засобах, а цілющі властивості колючої красуні були відомі з античних часів. Звичайно, незамінна королева квітів на клумбах і в букеті. Аромат рози унікален і допомагає людям отримати хороший позитив и настроение. Если у вас плохое настроение, приходите в Николаевский зоопарк и ощутите аромат, который дают эти прекрасные растения. А у наступных программах на вас чекают новые истории.